Десять божих заповідей Ще в Старому Завіті Бог уклав із людьми Союз про те, що буде опікуватися ними, якщо вони слухатимуться його. Божі заповіді були написані на двох кам'яних таблицях. Моисей їх приніс із гори Синай, де перебував 40 днів на розмові з Богом. Три перші заповіді показують нам, у чому проявляється любов до Бога. А решта сім заповідей пояснюють нам, як маємо любити своїх ближніх. Я, Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Подумай, чи Господь має перше місце в твоєму житті, чи часто ти про нього думаєш. Не взивай на марно ім'я Господа, Бога Твого, чи з пошаною ставишся ти до Божого імені, святих осіб, місць речей. Пам'ятай день святи святкувати, чи не забуваєш в неділі і великі свята приходити на святу літургію, чи знаходиш час для молитви і діл милосердя. Шануй твого батька і твою матір, чи любиш і шануєш своїх батьків, родичів, учителів, священиків? Не вбивай, чи дбаєш про своє життя і здоров'я, чи не чиниш шкоди здоров'ю інших людей? Не чини перелюбу. Чи є ти скромним, скромною в усьому, що бачиш, чуєш, говориш і робиш? Не кради. Чи не привласнюєш собі чужих речей, чи віддаєш позичені або знайдені речі? Не свідчи неправдиво на твого ближнього, чи не говориш погано про інших, чи завжди говориш правду? Не пожадай жінки твого ближнього, чи маєш ти чисті думки і бажання? Не пожадай нічого, що є власністю твого ближнього. Чи шануєш ти чужу власність, чи не заздриш, чи за все дякуєш Богові.